Привіт, друзі! Сьогодні 6 червня, і ми вітаємо вас на каналі «Грибний сезон». Ми продовжуємо збирати гриби. І сьогоднішній наш такий похід за грибами починається із ось такого моменту. Ну, здавалося б, гілки спалили із лісу. Але, як виявляється, от перша наша знахідка, перший білий гриб, який ми сьогодні знайшли, йому не шкодить. Отакий момент. От. Шукаємо далі. Піднімається вітер. І я так розумію, що може бути і дощ. Хотіло б, щоб земля вже пересохла, і дощик нам би дуже не помішав, і лхаба лише допоміг. От, ще є одна наша така знахідка сьогоднішня. Отакий білий гриб. Прекрасний білий гриб. Будемо дивитися ще, може десь бути ще поруч один, або й декілька. Ну от, погода нас так. Ну є муримухи, вже вчора бачили їх, сьогодні вже теж от видно, ростуть муримухи. Ну такі ми не беремо, хоча вони, хробаки їх їдять, ну ми їх не беремо. От зайшов у таку молоду поросль березок і осин. От такі дерева трапета по-російськи, по-моєму, по-українськи, по-нашому то є осина. От відповідно, от такі грибочки, я так розумію, по-нашому мають називатися підосиновики. Трепетівці. У нас іще їх називають. Хороший, дійсцівний гриб. Забираємо обов'язково і шукаємо далі. Ну от, можете написати в коментарях, як правильно нам їх називати. Трепетівці – це все ж таки підосиновик. Буду вдячний. Білі гриби потихоньку перебираються вже з галявин поближче під дерева. От. Вже майже хвої ростуть, значить, наближається той час, коли вони вже будуть рости під деревами, вже стануть лісові білі гриби. Ми їх покажемо потім. От іще наша цікава така сьогоднішня знахідка. От. Не знав, що вони вже починають рости. От такі, така маленька сироїжка. Але вже є, сироїжки, значить, появляються. Все ж таки можу забрати. Ну, маленька дуже. Вона дуже ще слабонька. Нехай. Йдемо далі, шукаємо. О, Джері нас чекає. Ну що, Джері? От ще є гриб. Ще один синяк. То Джері знайшов. Ну от повно зараз синяків, повно. Ще один є синяк. Цього року їх є досить. Ще раз поясню. Синяк весняний. Їстівний, умовно їстівний гриб, можна сміливо брати і їсти. От літом шапочка зовсім має інакше, він здолі не отакий жовтий, він дійсно жовтий такий аж. Він теж синіє, якщо його пом'якуть і так його провести там або пальцем, або він буде інакше виглядати, він є отруйний. Я покажу вже, як вони будуть, який синяк є отруйний у Карпатах.
наближається дощ. Вже й у полонині закурився дощ. Нам пора завершувати нашу сьогоднішню прогулянку за грибами. Далі буде. Підписуйтеся, ставте лайк. Всім дякую.